У Харкові триває ліквідація наслідків ворожого удару на Великдень. Окупанти трьома керованими авіабомбами поцілили посеред місця, атакували і шахедами. Поранені отримали 14 людей. Більше півсотні будинків пошкоджені. Замінити комунальникам доведеться майже 3000 вікон, як в житлових будинках, так і у місцях загального користування. Світлана Шекера розкаже докладніше. Три вибухи один за одним пролунали в Харкові на Великдень близько 14-ї години. Пані Ірина каже, одна з бомб летіла у них на очах. Ми були в себе на подвір'ї за два будинки, готувалися святкувати. І тут ми почули гул. Спочатку перший вибух був, він трохи був далі, але страшно. І взагалі хвилин, мабуть, три. І гул такий був ще більш сильніший, він такий з наближенням був. Я розуміла, що син мій стає біля мангала і каже, зараз буде, він бачив це, що летіло. І він вже бачив, як вона почала пірувати. Бомба впала на сусідній вулиці. Родині пощастило, їх не зачепило. Хто як реагував? Двоє з нашої компанії, вони лягли на землю. Я бігла, кричала, як сумасшедша, кричали діти. Ми забігли в будинок, ну, потім вже побачили, що з петель рама злетіла і сітки. Терористи, країна терористів. Частина цього приватного будинку перетворилася на купу цегли. У багатоповерхівці в сусідньому кварталі вибило вікна. Винесло балконні рами, потрощило все всередині. Біля під'їздів понівечені автівки. Незважаючи на пасхальні свята, наш ворог знов наніс удари по місту Харкова. Житлові об'єкти Харкова – це житлові багатоквартирні будинки, це приватні будинки центрального району міста Харкова, серед міста Харкова, Шевченківського району. Правоохоронці зафіксували, чим завдали ударів. Удари наносились керованими авіаційними боєприпасами МПБ-30. Всього три влучання. Всі у Шевченківському районі. Поранень зазнали 14 людей. Один із поранених в реанімації. Загалом за вихідні у Харкові ворожі авіабомби пошкодили 80 будинків. Деякі з приватних осель більше не придатні для життя. Людей переселяють до гуртожитків. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.